неймовірно красиве село Ставище на Київщині. Як далі у мальовничий пейзаж села вписався Палац культури? У день відкриття палацу відбулося масове гуляння трудівників села. Нам залишається побажати ставищанцям змістовного і цікавого відпочинку в новому Палаці культури. Ніколи не збиралися стільки людей до Ставищенського районного будинку культури на Київщині, як у цей день. На творчу зустріч до ставищенців прибули з Києва діячі науки і культури. Приємно співати любиму пісню, особливо коли акомпонує сам автор, композитор Платон Майброда. А кому ж не хочеться познайомитись з самим Тарапунькою? Увечері письменник, герой Радянського Союзу Юрій Збанацький розповів про творчі плани українських літераторів. Люблять ставищанці гумарески Степана Олійника. Прийміть на знак дружби, дорогі гості. У великому концерті виступили заслужені артисти республіки Тимошенко і Березін. Грабунов роботі крепкі, у нього особий стиль. Превратив главзуб в главщепки і главмебель в главутіль. Он работал в главукропе, главукроп совсем угробил. Ой, скажіть же, добрі люди, що він далі гробить буде? Прибыл из райземотдела на село специалист. Он давал советы смело, был уверен и речит. Но на ферме, тем не менее, он спросил с недоумением. Ой, скажите же, добрые люди, це корови чи верблюди? Становись творчих зустрічей.